Вітаю, друзі! З вами Універсальна публічна бібліотека номер 11 Подільського району. В проєкті «Насолоджуйтесь читанням, воно вам пасує». Відомий український поет, прозаїк, перекладач і волонтер Андрій Любка. Малий український роман. Молодий український поет прокидається з бодуна, і його осяює геніальна ідея. Треба одружитися, щоб упорядкувати своє життя і завдяки цьому написати великий український роман. Але дружитися з ким? Котру з минулих любовних пригод узяти з собою в світле літературне сімейне майбутнє? Відповідь на це запитання герою допоможе знайти його друг, поліція і група кровожерних гуцулів. Фройд вдоволено потирав би руки, дізнавшись, що в українській літературі нарешті з'явився перший роман про Трембіту. Так, поки що малий, але ж розмір – це не головне, правда?